Хотів би звернути увагу на реакцію агресора Російської Федерації на прийнятий нами закон про відновлення державного суверенітету. Це лишній раз підтверджує, що парламент України прийняв правильний, необхідний закон і лишній раз підтверджує, що в нас є інструменти, законодавчі інструменти, щоб відстоювати нас в боротьбі з Російською Федерацією. Саме тому я просив би керівництва парламенту і керівників фракцій підтримати і звернутися до президента, прискорити внесення закону про національну безпеку. Це системний, фундаментальний закон, який дуже довго виписувався апаратом президента в консультації з нашими партнерами. І я сподіваюся, що він цими днями буде внесений закон. І це ще раз дасть нам можливість об'єднатися для захисту національних інтересів. Також звертаю увагу, що завтра у першій половині дня буде стояти досить ціла низка законів, які соціальних законів на підтримку наших військовослужбовців, учасників бойових дій. Прошу сконцентруватися і їх підтримати.